Проблема не в тому, що олігарх хоче або може контролювати певні канали. Він це зможе зробити через другі-треті руки. Так само і впливати на політичні партії можна через другі-треті руки. Проблема в тому, що у нас існує величезна кількість корумпованих чиновників, величезна кількість можливостей такий вплив мати. І от потрібно концентруватися якраз на боротьбі з корупцією і на боротьбі з тими, хто ці корупції дозволяє жити і розростатися, а не над симптомами. Тому що коли йде боротьба над симптомами, ну подивіться, все у нас зараз по суті державі передали актив, який тепер державі потрібно буде якимось чином утримувати. А яким чином це робити?